На початку ми найбільше переживали, хвилювалися за фрілансерів, журналістів-фрілансерів, яких дуже багато у Польщі, які працюють на більші видавництва, такі як «Газета Виборча», яка є наша основна ліберальна газета. Але я тут маю зауважити, що уряд також спрацював гарно, хоч я і критично ставлюсь до нього, але підтримка уряду була на належному рівні, тому фрілансери отримали підтримку в еквіваленті середньостатистичної заробітної плати, або, ну, може, трішки нижче, але те, на що можна жити, і невеличка компанія, такі як фундація публікаторів журналу, отримали. Їх було, наприклад, їм дозволено було не сплачувати податки, звільнено від податків, сплати податків на 3 місяці, і, не дивлячись від політичних поглядів, це було, вам необхідно було подати заяву і представити, скільки людей працюють у вашій організації.